Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 10 листопада. Я відправився на Вінницю до свого брата на весілля. Тепер я знаходжуся у селі Іванівці. От заїхав у такий лісочок. Колишній магазин, називається Ластівка. От лишилося тут майже нічого, лише каркас і стіни. Так що продовжуємо нашу подорож. З часом покажу все-все, щоб ви бачили, як по дорозі відбувалися ситуації, що було цікаве, я все-все вам покажу, тому не переключайтеся, а ми поїхали. Коротше, тепер я знаходжуся у селі Морозівка, це Вінницька область. От зайшов у лісополосу, тут лісочок такий приємний, і, коротше, хатинки такі. Цікаві, бачу, песик гавкає, гуси, качки квакають. І, в общем, пішов перевірити, як тут. Подивіться, яка заді мене керничка. Сіла накрита, гарно. Я думаю, що це місце для відпочинку. Тут багато є зданій різних. От є в тому напрямку декілька. Сюди, за цією керницею. Ну і тут це все заброшені дома. В общем, ми з сім'єю йдемо зараз, так сказати, снідати. І далі будемо продовжувати нашу подорож. Так що цікавого буде ще багато. І ми продовжуємо. Друзі, я вирішив пройтися трошки тут по місцевості цій. І думаю, що тут колись був якийсь будинок культури. Ну або щось якесь таке. Віддихаюча якась територія. Дивіться, яке воно це здання. Бачите, воно дуже довге. Там дуже багато є теж зданій. Я хочу зайти всередину. Кстати, дуже гарно бетон вибитий. Бачите? Дуже гарно. Ого, тут підвал. Подивіться, підвал і підірка. Потолок майже нема. Потолок майже упав. Ми акуратно пройдемо. Хто знає, може ще на нас упасти щось. Треба акуратно стати, би десь ноги не пробити. Дивіться, скільки тут. Є. Вікон нема, двері нема. Плитка. Глибенька плитка. Гарно. Ось туди. Тоже. Всякого є. Комната. Зверху нема вже. Тож, дивіться, потолок майже падає. Цікаво, що це за здання. Воно дуже велике. Знайшов Годзіка. Загубив. Цікаво, взагалі там. Місце таке... таке класне. Але, бачите, все. Все розбито, все. Все розібрано, дивіться, які вікна великі. Даже не можу уявити, що тут було таке. Там теж десь якесь таке подовгувате здання. На низьке. Тут дірка, дивіться, яка. Той без снаряду. Далі будинок тріснув пополам. Все, звичайно, обсипається. Подивіться, як тут обсипається. Завалилася стіна. Ціла, видно замок. Я так думаю, що бачу тому, що йдемо, направляємося прямо в ванну кімнату. От
тут даже підлогу розібрали. Це у нас ванна кімната тут була. Тут не ванна сидів. Тут пластмаса. Від машини, мабуть, пластмаса. Таблетки. А може це лікарня була? Бачу, таблетки якісь на землі валяються. Ну це уборна. Вона кімната. Туалети, бачите. Це або женський, чоловічий. Скоріше всього, друзі, що це може бути лікарня. Тому що, дивіться, є і одне місце, от унітаз і ванна, і там є в другій кімнаті теж унітаз і ванна. І тут заросло все. Скоріше, що це колись була лікарня. Да, це точно. Вихід на двір. В общем, друзі, надіюсь, вам сподобалася така екскурсія по якійсь заброшці. Мені самому сподобалося. Добренько. Коли я служив в Ленінграді, мені попалась коротенька така видержка із газети. Чоловік з жінкою жили на другому поверсі, а через дорогу був зоопарк. Чоловік прийшов трошечки не під настроєм і дав жінці кулака. Жінка взяла кашанку і один раз його легенько так притворилася, і він почув, що це ще не кінець. Він швиденько у двері, вона за ним. Він на перший поверх, вона за ним. Він через дорогу, вона за ним. Він в зоопарк, вона за ним. І бачив, не відстає, доганяє. Відкриває клітку з левом, закрився, а жінка ходить з качалкою, стукає по клітці, каже, виходь звідти, боягуз, виходь звідти, боягуз. Ми слухали з вами про любов, яка повинна бути між братами і сестрами, між чоловіком і дружиною. Білая, оливка самая красивая, він готувався, білая, білая. Білая, білая, ти моя родная, білая, білая, больше всего на свете люблю тебя. Знаєте, він в останню фразу захотів вмістити всі слова світу одразу. І от дивлячись, от що значить кохання? Ваші обласки бурхливі, ось так. І даже цілую. Після свадьби, так, ну зараз ми побачимо, він серйозний, але посміхається. Так як, знаєте, депутат Примандра. Много надежд у народу. Побачимо, що відбудеться. Беріть за руку, щоб відчувати, як б'ється її серце в цей момент. Ну вам знову такі простіше вже. Отже, ще одна серенада кохання. Я люблю тебя.
А дехто з жіночок вже аплодує. Ось вона романтична пить. Я думаю, що кожен ранок тепер буде пишати. Дивіться, вона його сама питає. Удиви мене. Отже, пані та панове, взагалі співав колись вам? Ні. Впервые за 22 года, ребята. Світ почує цю серенаду кохання. Дехто вже потроху ватку вставляє в уші. І знаєте, беруші хтось взяв з собою. Не знаю. Ні, на самом деле, от зараз ви побачите, що таке справжнє кохання. За медою. Беріть за руку, вашу квіточку. Ви поняли, що він цілував щочку. Це і в губи. Я не знаю, куди ви будете цілувати. Ну, походу, за стажем там вже происходить. Поїхали, мілая. Мілая, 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 любимая. Мілая, мілая, я люблю тебя. Мілая, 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 любимая. Мілая, мілая, я люблю тебя. Того пили час. Я пилю тебя. Мама Соня, папа Ваня. Мама Галя, папа Вася. Ми сьогодні дякуємо. Кажіть вам за те, що ви... Реклама. То, що ви зробили для нас це свято. І... Хотів поблагодарити вас за таке. Ніби я не плачу, але говорити не стягнути. Як співаю, то басом. Хотів вас поблагодарити за таку чудову доньку. Мені з нею хорошо і нам разом хорошо. Дякую, що ви у нас. Наші є вірш. Може, Діана прочитає у мене. Є в нашій житті, є в житті нашій особливі люди. Їх мами і папи зовуть. Їм серце наш, їм серце наше завжди буде місце. Вони простять і поймуть. Вони дали життя, вони воспитали. Молились так часто о нас. И лучшее только мамы желали. Был добрым и строгим отец. Всегда их забота нас окружала. Всегда полно сердце тревог. Запреты их мы не всегда понимали. А ведь их советчик был Бог. Спасибо мы скажем за счастливые детства. Как много я вспомнить могу. Улыбка с волнением у них по соседству. А дом и тепло, и уют. И вот я невеста, стою в белом платье, и кажется слезы в глазах. Пред вами родные, в долгу не останусь. Пред вами родные, в долгу не оплачь. Не по платным, не выразить все на словах. Спасибо нашим мамі і тату за те, що ви нас виховали, за те, що ви нас любили, за те, що ви молили Бога за нас, щоб у нас все було хорошо і щоб ми виросли. І дякую їм за те, що ви нас виховали в такій християнській сім'ї, що ми можемо бути разом з вами в церкві і поставляти там нашого Бога. Дякую вам за все, наші батьки.